Всім доброго здоров'я. Це живий етер телеканалу «Київ» та спецпроект «Карантин». Максим Прокопенко працює для вас у цій студії. Альона Гаряча та Сергій Смельчук з дому в обсервації. Ну що, шановні, доброго вечора. Я вас вітаю. Знаєте, з чим? Ну що, нарешті у нас блок буде з хорошими новинами? Чи закінчився карантин, а ми поки про це не знаємо, в тебе інсайд якийсь? В мене інсайд, але інший. Перший мільйон хворих на коронавірус у світі. 1,020,964 людини наразі хворіє коронавірусом у всьому світі. Я сьогодні зранку ще сподівався, що ми не дійдемо до цієї цифри, але ні. 205 тисяч людей, 888 одужали від коронавірусу, 54 тисячі, 523 померли. Знаєте скільки? Це 3 тисячі. Ну, трохи менше. 2,5. За час нашого останнього, як то кажуть, звіряння годинників. Ну, шастайте. Отак, Максиме. Я тільки хотіла сказати, що у нас блок зараз буде з позитивними новинами, а ти так хоп і цю всю статистику одразу зрівняв. Я можу починати із позитивних новин. До речі, що у цих позитивних новинах бере участь і наш канал безпосередньо. Спочатку позитивна новина, а потім я вам, колеги, дещо покажу. Через запроваджений в Україні карантин продюсер і телеведучий Ігор Кондратюк вирішив створити новий проект, в якому кожен бажаючий зможе продемонструвати свій вокальний талант, але тільки онлайн. Гра під назвою «Караоке на дивані» стартувала від учора. Про це телеведучий повідомив на своїй сторінці Facebook. Учасник гри записує відео довжиною в одну хвилину, висилає його в директ на сторінку «Караоке на дивані» в Instagram. Соціальна мережа. Отримані ролики будуть опубліковані в профілі проекту, за які зможуть проголосувати користувачі соцмережі. Слухайте, і от всім глядачам зараз нашого телеканалу. Наша журналістка Маріана Черкасець вирішила взяти участь у цьому конкурсі і теж долучитися до «Караоке на дивані». До речі, вона не за фахом лише журналістка, але й артистка-вокалістка. І сама займається вокалом 4 років. Давайте подивимося, що вона записала. І закликаємо всіх глядачів. Я сподіваюся, зараз покажуть наш екран. Закликаємо всіх глядачів голосувати за нашу Маріану. Так. Зірки в очах, бо моя душа, то мій білий птах, а твоя любов, наче темна ніч, про мою любов, не кажи мені, небо і земля, щастя і біда, може все піде, як твори вода. Ось так, колеги, нагадаю ще, от є в мене інформація про те, що Мар'яна у нас виявляється фіналістка дитячого фестивалю «Крок до зірок». І в 2013 році вона брала участь у караоке на Майдані і народною співачкою стала там і повезла додому телевізор. Давайте вже нарешті до нашої розмови долучати Ігоря Кондратюка, бо хочеться розпитати його про цей конкурс. Пане Ігоре, доброго вечора! Доброго вітаємо! Вечора. Слухайте, пане Ігорю. Ініціатива насправді дуже крута. Чому вирішили запускати такий конкурс, такий флешмоб? А що робити вдома? Ті, хто сидять вдома, що їм робити? Ну, припустимо, читати книжки, припустимо, дивитися серіали. У кого є собака, хто живе за містом, можна прогулятися з собакою. Це я про себе. А що ще робити? Треба шукати якісь приводи для оптимізму. Новин же немає, крім політичних і печальних, про коронавірусні, про, на жаль, тріумфальне
ходу коронавіруса планетою, я вирішив, що повинні бути новини, які ми самі собі робимо. От караоке на дивані така можливість. Може це на час карантину, може продовжимо далі. Ми не знаємо. До речі, Мар'яну Черкасець, про яку ви казали, я пам'ятаю її ще з караоке на Майдані. Єдине, що я не знаю, вона виклала своє. Я живу. Вона, кажуть, стала ж народною співачкою. Там, тобто вона перемогла. Ну, за телевізор повезла. Декілька людей. Я просто вас не бачу. Чомусь. Ми ви не бачите, я вас не бачу. Ми вас бачимо. І вас бачать наші глядачі, це головне. Це головне, так. Аби ви нас чули. Я просто декілька вже тут учасників в караоке на дивані в інстаграмі. Я їх добре знаю. Тільки, вибачте, не пам'ятаю, коли, де і як ми з тим чи іншим учасником чи учасницею познайомились. Я почув, що записала Марина. А вона вже я вже виклав її відео, вона там біля вас чи ні? Кажуть, що так. Кажуть, що виклали зараз. Напевно, так. Вже є в інстаграмі ця публікація, так? Тоді голосуйте. Так розкажіть, пане Ігоре, що ж треба зробити? Я оце подивилася на Мар'яну, треба може записати, я теж щось заснімати. Треба записати в телефоні, в смартфоні, або будь-яким іншим способом. До речі, але краще з телефоном. Відео співаєте до однієї хвилини, тому що таке правило в інстаграмі. Ну, верніше, там можна написати більше, але ми викладаємо до однієї хвилини. І відправити файлом в Директ. В Інстаграмі в Директ. Це неможливо пояснити, якщо ви не користуєтесь Інстаграмом, що таке Директ. Ви повинні в телефон зберегти файл, а потім його відправити в Директ на караоке на дивані. Я побачу, викладу. Ну, я і там мої помічники. В результаті у нас поки що майже з першого, з вчорашнього дня ми почали, майже 200 учасників. У кого буде найбільше лайків без накруток, тому що тут вже з'явилися хитрі юзери лайків. Уже починається. Ми будемо дарувати подарунки від нашого партнера, торгомарки «Королівський смак». А хто буде мати найбільше лайків протягом місяця? iPod Air. От така от будемо круто, забавляти круто, себе. Круто, стимулюєте нових, як то кажуть, скорість. Диванних артистів. Ну, дивані, так. Да. Вони дивані, карантині. Караоке і карантин перші 4 літери має однакові. Ну, нічого не вдієш. Ой, до що речі. Ще? Ну, припустимо, ті, у кого є вдома, хоч принаймні, ну, правда, фізкультуру можна робити без тренажерів, ну, бігають, так? Да? Можна бігати вдома на біговій доріжці. Ви знаєте, можна, хіба вдома на біговій доріжці, бо зараз штраф 17 тисяч. Там якісь історії, які б з'їдали твій час, коли ти сидиш вдома на карантині, не можеш вийти. Пане Ігоре, а воно у вас там якось за тижнями, да, сумується? Тобто у вас там щось читали? У нас умова така, що ми приймаємо до вечора суботи, от в цьому тижні, який почався у нас, правда, 1 квітня, а в неділю в 11, ну, як у мене виходило колись караоке на Майдані в цей час, да, за старою традицією, запишу так. Відео, де оголошу переможця. Або переможницю, і скажу, що стільки-то лайків, і такий подарунок. Подарунок або ми відправляємо новою поштою, яка ще працює, або коли закінчиться карантин, зберемось там на Хрещатику 15, де я традиційно знімав караоке на Майдані, і я урочисто вручу людям подарунки, які вони виграють. Так буде наступного тижня, наступного. А останній тиждень квітня, окрім того, що ми назвемо того, хто отримав найбільше лайків за той останній тиждень, потім ми порівняємо 4 переможців, і в кого було більше лайків, ми йому вручаємо iPad Air. От така от історія. Скільки вона протримається, не знаю, але на карантині вона буде діяти. Так що, welcome. Як і спів, як ви знаєте, історія відносна. Ну от бачите, ви кажете, що немає гарних новин. Ось гарна новина, такий конкурс від вас. Чого ж та супер взагалі, це супер новина. Прекрасно, записуйте. Я радий, що вам сподобалось, я сподіваюся, не лише. Дивіться, пане Ігоре, ви сьогодні, нас, будь ласка. За дні десь приблизно 200 конкурсантів виклали своє відео. Ви нас, будь ласка, запам'ятайте, тому що ми теж будемо викладати своє відео. Ні, я від вас Мар'яна, я зрозумію. Ви вирішили таке. Ні, чекайте. Ну, да, ми просто не конкуруватимемо. На цьому тижні, так це на цьому тижні. Тиждень вже буде. Це декілька. Наступний тиждень, так, да, чекайте. Наступного тижня ми будемо по тижнях ділитися, щоб не конкурувати один з одним. Да.
Так, а караоке на Майдані, це чесна гра, і караоке на дивані, оскільки я тут єдиний суддя і демюрг, також чесно, подарунки, будьте впевнені, ми віддамо. Єдине, тобто, що, тобто, пане Ігоре, ми можемо і тріо записати. Хто накручує, не тривіально, а Аваков тут не допоможе. Ясно. Хоч десь Аваков не допоможе, слухайте, ну супер. Дякуємо, дякуємо, пане Ігоре, за те, що ви оце придумали таку ідею, що нам знайшли зараз час, щоб ви розказали нашим глядачам. Думаю, що Ігор Кондратюк, телеведучий, добре, продюсер, був зараз гостем нашої. Приймаємося, не хворімо. Ефірної годинки. Слухайте, як позитивно. От ви кажете, позитивних новин нема. Давайте ще позитив розганяти. От скажіть, ви якби от зараз, Сергій, Альона, якби зараз ми могли доєднати до нашого етеру якусь зірку, то з ким би ви заспівали для караоке в обсервації вашого з телеканалом «Київ»? Ну, я просто одразу хочу сказати, що того, хто зараз долучиться до нашого ефіру, я запропонувала долучити до ефіру, тому моя відповідь буде очевидна. Ага, тобто, Галя, судді куплені, да? Отак, да. Тому я буду, Сергій, давай. Ну, Сергій хоча б не знає, кого ми долучимо до ефіру. Ну, Сергій, інтригу ж, з ким би ти зараз хотів заспівати? Чого це я не знаю, кого ми долучимо до ефіру, якщо в нас переходять онлайн. Нічого, нічого не можна з цими людьми взагалі проводити. Ніякої інтриги. Відділ у мене такий. Без інтриг. Ми просто за правду, за справедливість. Насправді, так, відкрию трішки глядачам таємницю. Ми довго там бились за того, кого от, власне, сьогодні долучити до нашого ефіру зірок. Благо, практично ніхто не відмовляє, тому що їм теж якби цікаво, в принципі, так, і якось хочеться чимось якось розважитись на карантині. Але от людина, яку запропонувала Альона, ну, це вибір був однозначно підтриманий одноголосно. Отож, я от так само хотів би з цим чоловіком заспівати. Кажи, Максиме, оголоши, хто ж це? Ну, доєднаємо до нашого ефіру нарешті Павла Зіброва, співака, народного артиста України. Павло Зібров з нами, його вуса теж у нашому етері. Доброго вечора. Вітаємо, вітаємо, пане Павло. Як ваш настрій? І як ваші вуса? Настрій бойовий. Ну, що вам сказати? Вуса на місці, тому що це мій бренд, я відпускаю ще більші вуса. Кожен день доглядаю за ними, а як же? От, наприклад, вчора ми робили часничний сок із часника і цибулі, робили сок, примочки, такі на 20 хвилин, і целофаном значить, накриваєш. Це така пропарка, прожарка називається. Так що все нормально. А сьогодні що, дуже втомлений, тому що багато прийшлося працювати по господарству, чесно. У мене досить великий сад. Потрібно його, ну, обрізати, побілив дерева, підкормив, так що зараз рух не відчуваю ні ніг, ні рух, нічого. Втомлений, але щасливий. То ви не сумуєте, то ви ну, не сумуєте. Карантин у вас, так скажімо, гарний. Слухайте, пане Павло, а от ви знаєте, що ні бороду, ні вуса насправді не можна носити під час, як то кажуть, коронавірусної пандемії, бо це збільшує ризик захворіти коронавірусом у 1000%. От я теж не можу свою бороду поголити, бо це теж, як то кажуть, мій бренд. Да? А ваші вуса так тим паче. Ну, по-перше, я застрахований на 1 000 000 гривень. І я не маю права ні брити, ні підбривати, ні підпалити. І палити я не маю права, це сигарки, сигари, все що завгодно. От. Тому в мене є зобов'язання досить такі серйозні і великі, фінансові. А по-друге, я тричі збривав вуса в своєму житті. Це 11 клас я закінчив на фотографії на випускний. Потім в армію мене призивали, всіх налисо і вуса збрили. І в 35 років я Марину хотів здивувати, коли вона поїхала до батьків. Настає Новий рік, думаю, здивую, помолодшаю. Ну, так, помолодшаю здивував, що вона мене півтора місяці не пускала до ліжка, і я ночував не в спальні, а на кухні. От тричі було таке. Тому ні в якому разі це мене не просто вуса, це мене антени, які пов'язані з космосом, і вони дають мені наснагу писати пісні. Я не тільки співак, я композитор. Тому не дай Бог, я збрию вуса, до мене не будуть приходити мелодії. Не будуть приходити мелодії, що це за зібрув? Що ви вже створили, як то кажуть, на карантині, в умовах як обсервації, ізоляції вам працюється? Чи вже є нові якісь твори, може поділитися?
Нових творів не написав, якщо чесно кажучи, тому що багато роботи в мене, ми живемо на дачі. Якби була квартира, то ясно, що це була б кухня, спальня, балкон, балкон з кухня, спальня. От, і, можливо, синтезатор. А так як я на дачі, то в мене досить такий великий участок, величезний сад. І я от позавчора тракторця замовив, сусід приїхав невеличким тракторцем, вигорав там 4 сотки. Так що я підготувався серйозно, серйозно, тому що я думаю, за місяць воно не закінчиться, можливо, два. А потім літо, потім осінь, треба щось їсти. Так що я заздалегідь виграв город і можу потім садити і бульбу, і морковку, і цибулю, і капу. Все буде в догороді у Павла Миколаївича Зіброва. Так що що-що, а мене коронавірус не дістане, буде ще їсти. Правда, треба ручками працювати, треба, да, поперек. Ну, приклад подаєте всім українцям. М'язи болять, ну, нікуди не дідешся, треба працювати. Як там казав один дуже поганий політик, не варта скігліті, треба брати лопату і йти годувати сім'ю. Да, всі там вміють писати і співати, випий 50 грамів і всі співають. А якщо 100, то прямо як Домінго там чи Карерас, нічого собі. Так що почекаємо зараз. Хай відпочине горло, хай відпочинуть зв'язки. Хоча, з іншої сторони, мені дзвонять мої співробітники, все-таки театр пісні Павла Зіброва, нам виповнилось 25 років, 26 вже колективу. Тому, безумовно, і музиканти, і балерини, балеріни, і там звукорежисери, там і студія одна, друга. Ну, студія, мабуть, ще працює в мене студія. Приходять хлопці, закриваються собі, пишуть музику, там аранжування роблять, да. Дві студії працюють аудіозапису. А все інше... Все по домам, карантин. Пане Павло, я сподіваюся, що все-таки для нас ви трошки свої зв'язки ще потрудите. Дуже хотілося попросити вас про це, але перед тим, я знаєте, що хотів спитати? Ви от почали з того, що часниковий якийсь сік для вуз застосовуєте, перш за все, для чого? Дивіться, мені просто от наш Максим, він соромиться спитати, прислав мені повідомлення в особисті, каже, спитай, будь ласка, в Зіброва, як, бо я теж хочу. Це для чого взагалі? І рецепт. Щоб густі вони були і пишні, вуса, їх потрібно підживлювати. От я два рази в місяць роблю такі ванночки. Тобто кашиця із цибулі і часнику, кашиця. На ніч, буквально там 20 хвилин під пленочку целофанову, все. Потім випив там милом, шампунем, парфумою і все нормально. От, так що не хвилюйте, що воно буде там пахнуть, вонять. Максиме, ми будемо перевіряти тепер. Але будуть тепер пишні, не будуть випадати. Все, в мене тепер відео наступне з лайфхаків. Треба вуса намастити сумішу за рецептом Павла Зіброва. Ну так що, ви знаєте, ми сьогодні ж розпочинали нашу ефірну годину з того, що ми мріємо з вами заспівати і от туди в караоке на дивані до Кондратюка потрапити, то ви нам вже допоможіть виграти. Хорошо, караоке на дивані. А, це хорошо. У мене на дачі внизу синтезатор, міні-студія, мікрофон, колонка. Тобто ми іноді дуркуємо, так казати. Співаємо якісь там одеські пісні, куплети, частушки. От збираємося, я, доця, Маринка, дружина, Сашко, син, ми всі живемо разом. І вечором просто дуркуємо. Можемо взяти пляшечку винця. І от нещодавно навіть зняли такий відеоролик на пісню «Дівчина XL». У мене нова пісня, от-от буквально перед коронавірусом з'явилась пісня. Написав її Петро Мага разом з моєю дружиною і Юлік, діджей Юлік. Ті ж самі автори, до речі, які написали «Вуса Бренд». Це друга серія. Весела, латиноамериканська. Не тільки ж дівчатка худенькі, 90-60-90. Половина людства, пухкенькі, товстенькі, хорошенькі жінки і дівчата. От саме для них була написана пісня «Дівчина XL». От. Пане Павло, я перепрошую, що перебиваю вас. Якщо хочете заспівати, давайте заспіваємо. Давайте Хрещатик наш заспіваємо. Давайте, давайте. Ми ж на телеканалі «Київ». Якщо ж не про Хрещатик, то про що? Я і думаю. Це моя візитівка, де б я не був, за кордоном, в яких куточках я не був, знають, люблять. І асоціація завжди. Павло Зібров, Хрещатик. Павло Зібров, так погнали. Мені дуже приємно. Я великий патріот міста Києва, страшенно його люблю. І разом з вами. Каштани, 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 каштани.
Софії лаври хрести. Кияни, ви сестри мої і брати. Я зрозумів, ворогі, я прощати, батько мій. Хто хрещати, хто хрещати. Співай, Україно, живи, Україно, радій, все пройде, і ми переможемо епідемію коронавірусу і будемо живі, здорові і щасливі. Дуже вам дякуємо за те, що підтримали, як то кажуть, Київ, підтримали нас, підтримали наших глядачів за позитив у ці нелегкі години пандемії. Павло Зібров, співак, народний артист України, був гостем нашої ефірної години сьогодні. Ну, я єдине сподіваюся, що це таки не піде нікуди в ефірі, я маю на увазі в сенсі до Кондратюка, як мінімум, тому що я сподіваюся, це через затримку зі звуком, ну слухайте, мені соромно. Ну знаєш, це теж така фішка в умовах, як то кажуть. В умовах, як то кажуть, карантину, коли ми отак от по різним обсервіаціям сидимо, я тут в студії обсервуюся, ви там, як то кажуть, вдома. Ну що, панове, пропоную зараз, коротка перерва у нас, точніше не перерва, етер наш триває, наразі буде випуск новин, а після цього повернемося з пікантними темами до етеру. Буде гаряче, однозначно.